Ковзанка, яку цього року розмістили у міському парку культури та відпочинку, відновила свою роботу. Наразі тут приймають відвідувачів із дотриманням маскового режиму, дистанції та обмеженій кількості. По тим нормам 60 чоловік. Ну, за сьогоднішній день перший сеанс чоловік 10 було, а так до 30 чоловік. 80 гривень зрослий, для дітей 70. В день сюди приходять здебільшого діти, а ввечері до розваги долучаються і дорослі. Прийшли з внуками в канікулярний період. Дітки так катаються, щасливі. Прекрасно проведене час. На площі цей каток не зовсім би вписувався, а тут великолепне місце. Привели батька і дівчинку, донечку. На жаль, синочок сидить зараз, дякуючи всім в онлайн-уроках, його не змогли взяти. Тому робимо онлайн-уроки і вечором прийдемо ще з ним. Дуже гарна ковзанка, але, якщо чесно, хотілося б, щоб ковзани поміняли на більш кращого якості. Приїздять на чернігівську ковзанку і гості з інших міст, як от пан Григорій, що прийшов сюди з онукою. Киянка в гості приїхала, але ми не місцеві, ми з Підславутича, селище Неданщиці. В Чернігові в мене ще дві сім'ї живе, діти. Так що і по гостях, і покататися. Ми приїхали сюди, і мені дуже подобається тут кататися. Мені все подобається, і каток, і так, як люди катаються, і так, як мене бабуся вчить. За словами співробітників, найбільше бажаючих покататись на ковзанці саме у вихідні дні. Чималим попитом розвага користується і у вечірній час.